До Тернопільського районного управління поліції звернувся працівник приватної медичної установи із повідомленням про те, що невідома особа викрала бензиновий генератор, який знаходився на вулиці. Прилад був розміщений поруч із закладом. Коли було вимкнене електропостачання, він забезпечував живлення клініки. У цей момент зловмисник шляхом вільного доступу вимкнув установку та викрав її. Допоки поліцейські працювали над розкриттям злочину, до них надійшло ще одне схоже повідомлення про крадіжку генератора з-під продуктового магазину. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку було встановлено, що до даного злочину був причетний громадянин міста Тернополя 1984 року народження, який раніше не судимий. Один генератор поліцейські вилучили, ще один розшукують. Відкрито кримінальне провадження за статтею 185 частиною 4. Триває досудове розслідування. Аби запобігти крадіжкам генераторів, поліцейські радять не залишати їх без нагляду, облаштовувати у місцях, де є камери спостереження. Для надійного захисту використовувати спеціальні ланцюги, якими генератор можна пристебнути до перил, віконних решіток, стовпів тощо.